90 років тому в Україні була вперше пересаджена трупна нирка молодій жінці. Це була перша у світі посмертна трансплантація органу від людини людині. Її зробив харківський хірург Юрій Вороний. Нині трансплантологія потужно розвивається в Україні, навіть в умовах війни. Держава підтримує цей передовий медичний напрямок, який дозволяє рятувати життя сотень хворих. За надскладні операції беруться все більше клінік країни, але чи всі вони показують гідні результати та можуть гарантувати хворим повноцінне та якісне життя? Роман Барашев з'ясовував. У цій операційній інституту Шалімова хірурги роблять пересадку нирки. Жінка вирішила стати донором для свого сина. У цій пересаджують печінку. Це вже 32-га подібна операція за рік. Рятування життя на зараз в період війни це найбільш актуально. Але і на фоні війни трансплантація розвивається, робиться і знаходить підтримку серед людей і серед влади. Як ваше самопочуття? Добре. У відділі трансплантації нирки Вадиму після важкого поранення провели вже кілька операцій. Вогневе поранення. Пройшла куля через бік і пошкодила нирки. Видалили дві нирки. Дві нирки і селезінку. Тепер чоловік живе без двох нирок і селезінки. Втім, трансплантологи кажуть, роблять усе, щоб повернути людину до повноцінного життя. Організм не може жити без нирок взагалі. Тому або гемодіаліз пожиттєве, або трансплантація нирки. І от його батька погодився відразу дати йому свою нирку для трансплантації. Тяжело це сприйняв, ну таке, що дитину треба виручати. Як дитина буде без органу жити? У хлопця був вибір – отримати орган від родичів чи дочекатися нирки від донора, який раптово загинув, наприклад, у ДТП. Посмертну трансплантологію стали впроваджувати в Україні відносно недавно. Стала збільшуватись кількість трансплантації від померлого донора. І от на сьогоднішній день, наприклад, от в нашому відділенні виконано 48 трансплантацій за цей рік. Так, із них приблизно половина – це від померлого донора і половина від родинного донора. Родинна трансплантація має деякі переваги, кажуть лікарі. В процесі лікування після поранення, після отриманих поранень, у нього багато було, так? Багато операцій, йому була переліта велика кількість донорської крові. То була кров від різних донорів. І є така небезпека, що ось ці антигени можуть негативно повпливати на подальшу функцію трансплантованої нирки. Задача лікарів – мінімізувати всі ризики. Але є відторгнення, які нам вдається пролікувати і позбавитись, а є відторгнення, які бувають трудно вилікувати. Відсоток невеликий, це десь приблизно 5%. Цей рік для українських трансплантологів має особливе значення. Рівно 90 років тому в Харкові була виконана перша пересадка нирки. А в умовах війни досвід українських хірургів просто унікальний. Всі йдуть на допомогу Україні, наші західні партнери, і з задоволенням запрошують наших фахівців, тому що нашій клініці є що представити, є що показати, і люди з задоволенням дивляться на наш досвід і оцінюють ці роботи. Ми працюємо на дуже гідному рівні. Ми забезпечені повністю всією апаратурою, якої нема в деяких і західних клініках. Добрий день. Добрий день. Ігор воює з 2014-го. Два роки тому після важкого поранення перед ним постав вибір – або трансплантація печінки від посмертного донора, або смерть. Чоловіку пересадили печінку від 50-річного донора. Сьогодні прийшов перевірити стан здоров'я. Практика показує, що десь близько року більш-менш пацієнти після трансплантації підтримують контакт з лікарнею. Згодом необхідність в цьому різко знижується. Себе почуваю добре, займаюся спортом. І, ну, як і люба друга людина, а може ще й краще, я по хлопцям дивлюся, фізичний стан у мене краще, ніж у молодих.
Ірині трансплантацію печінки від посмертного донора зробили 4 місяці тому. Я стала швидко втрачати вагу. І в мене з'явився живіт. Гепатит активно почав вбивати мою печінку. Інфекціоніст сказав, у моєму випадку допоможе лише трансплантація. Ідіть до інституту Шалімова, там роблять мегатрансплантації. Там досвід, там професіоналізм. Мені шалено пощастило. Я називаю свій випадок «земна казка», «земне диво». Перед війною ми були в Голландії і дивилися, як людина з пересадженими легенями бігала марафон. Люди зараз після трансплантації, вони соціально адаптовані в середу, вони повністю працюють, вони грають в футбол, вони займаються спортом. У нас були люди, які після трансплантації печінки народжували. Навіть в умовах війни трансплантація в Україні розвивається швидкими темпами, наголошують лікарі. Для пацієнтів вона безкоштовна. Держава сплачує від 1,5 мільйона гривень за пересадку нирки до 2 мільйонів за пересадку серця. Вдалося досягти тільки завдяки тісної співпраці медиків з урядом, з законодавчою ініціативою, з громадськими організаціями, тому що раніше була і громадська думка, і суспільне. Суспільство було не зовсім готове до цього, але я дуже радий, що люди побачили, що це трансплантація та операція, яка рятує життя. Але є проблема, наголошує директор центру. Трансплантації впроваджують усе більше клінік, а досліджень щодо якості роботи хірургів та життя пацієнтів після пересадки не роблять. Треба проаналізувати, ретельно проаналізувати кількість операцій виконати в кожній клініці, які видавали ліцензію, якість цих операцій і використання коштів, які виділені на цю клініку. Що таких центрів не повинно бути багато, повинно бути усіх, два в регіоні, там захід, схід, північ, південь, зробити великі фундаментальні центри, де будуть виконувати, звозитись усі трансплантації. Так як такого реєстру по вивченню результатів немає. Що відбувається в інших центрах? Ні ми не маємо інформації, ні суспільство не має. Це не є добре, тому що треба знати, хто які результати має, і в залежності від цього і заключати з ними ці договори. Реформа галузі має тривати, наголошують лікарі, адже донорство рятує людей від смерті, зокрема й тих, хто захищав від смерті нас. Мій донор подарував життя не тільки мені. Він пожертвував всіма своїми здоровими органами. Моїй родині подарували щастя. Я буду жити. Роман Барашев, Геннадій Анікієнко, Олександр Кругліков. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон. Єдині новини.